Вітаю всіх, хто до нас приєднався в ефірі телеканалу UA «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Водопостачання у 12 багатоповерхівках у мікрорайоні «Східний» у Тернополі на 17 годину відновили. Про це нам повідомила прес-секретар «Тернопільводоканалу» Наталія Турчин. Сьогодні о 12 годині воду в цих будинках відключили через прорив труби. Анастасія Чечко розповість більше. Близько 12-ї години на вулиці Бульвар Данила Галицького, 26 у Тернополі, стався прорив труби. Працівники «Тернопільводоканалу» розкопали місце аварії і зараз відкачують воду. На момент проведення ремонтних робіт у довколишніх будинках на вулиці Бульвар Данила Галицького, Степана Бандери і Лесі Українки відключили воду. У вас є вода? Немає. А з котрої години? З 12-ї. Надіємося, сьогодні зремонтують. Я оце тільки що тепер побачив, що немає води. У нас там були, що затоплювало все інше, були такі випадки. Ну, ми самі давали собі раду. Після того, як майстри відкачали воду і оглянули місце аварії, встановили причину. Стався перелом труби в зв'язку з зсувом ґрунту. Мерзлота розморожується ґрунт, зсув ґрунту і переламав нам чугунну трубу. Будемо ліквідувати пошкодження. Для цього у нас є ремонтні хомути, будемо ставити ремонтні хомути. Це займе десь до 2 годин часу. Як нам повідомила прес-секретар «Тернопільводоканалу» Наталія Турчин, за минулий рік у місті сталося 330 аварійних ситуацій на водопровідній мережі. У середньому день трапляється до однієї аварії. Більшість з них ми ліквідовуємо дуже швидко і мешканці навіть не відчувають жодного дискомфорту. Крайні випадки, коли все ж доводиться тимчасово перекривати воду на якісь певні адреси, оскільки немає змоги локалізувати аварійну ситуацію. Анастасія Чичко, Юрій Багрій. Новини. 29-річну жінку, яка потрапила в ДТП разом із чоловіком і дітьми у селі Залісті Зборівського району близько 5-ї години ранку, доставили в Тернопільську обласну лікарню із пошкодженням хребта і травмою спинного мозку. Про це нам повідомила лікар приймальній обласної лікарні. Називати своє ім'я та прізвище і коментувати, в якому стані травмована, лікар відмовилася. За словами начальника відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління Нацполіції в області Богдана Шуляра, 30-річний водій автомобіля «Опель Віваро» віз дружину та двох синів. На автодорозі Зборів-Залісті-Почаїв біля селища Залісті він не впорався з керуванням. Виїхав за межі проїжджої частини і машина перекинулася. Чоловік загинув на місці. У 9-річного сина закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку і закритий перелом стегна. Інша дитина не травмувалася. Відомості про цю дорожньо-транспортну пригоду внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії. Слідство перевіряє декілька версій настання цієї дорожньо-транспортної пригоди, в тому числі факт перебування водієм у стані алкогольного сп'яніння, чи, можливо, то, що він, керуючи автомобілем, рухаючись близько 6-ї ранку, заснув за кермом. Як повідомила нам старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторії Андріусі, о 4-й годині 50 хвилин на місце ДТП виїжджали 3 бригади швидкої допомоги. За її словами, травмовану дитину госпіталізували у Зборівську районну лікарню. Вона у комі. Головний лікар Зборівської лікарні стану дитини не коментує, бо каже, що немає на це дозволу батьків. За 60 квадратних метрів маскувальних сіток передали військовим на схід студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету. Це 5 сіток вагою 70 кілограмів. Виготовляли їх 60 студентів 1-3 курсів протягом 30 годин. Це археологічний музей історичного факультету, який зараз слугує волонтерським центром. Тут студенти готують матеріали та зберігають маскувальні сітки. Студенти виносять 5 завершених маскувальних сіток, щоб передати їх на схід. Цього разу у підрозділ аеророзвідки, що дислокується біля Маріуполя. Третьокурсник Денис Луковицький від початку навчання у вузі сплів 7 сіток. З самого початку мені особисто було досить складновато плести, тому що плететься квадрат, тобто від цієї балки до цієї балки, приблизно годин так 3, може, годинки 4.
то спочатку було важко, але потім вже звик, зараз плету вже третій рік, сплетено вже особисто мною сіток так стім. Плетемо, само собою, для українських бійців, для української перемоги і заради власної ідеї. Студент першого курсу Володимир Горбач після пар приходить плести сітку. Каже, що робота вдалася, співає українських пісень. Тільки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у холодній печалі. Просується, звісно, з хорошими думками, то що ну, наша сітка, наша спільна праця може допомогти хлопцям там на сході. Вони там воюють. А, ну. Для них потрібний надійний тил. От. Жартуємо, заряджаємо сітки позитивом, думаємо, їм там віддасться ця енергетика позитивна на фронті. Від початку року маскувальні сітки студенти відправляють для воїнів на сході України уп'яте, повідомив доцент кафедри історії України педагогічного університету Володимир Кіцак. За його словами, собівартість однієї сітки в середньому 200 гривень. Це вартість тканини, сітки основи, власне, це плетеної скапованої нитки, ось яка достатньо надійна, яка не рветься, і вона рік, два, три служить. Найважливіший компонент – це студенти, які, власне, в'яжуть. Це основа. Далі, сітки нам, власне, тканину, два джерела. Перша – це студенти, які збирають простирадла, приносять їх сюди. Це одне джерело тканини, друге – це Заліщицька швейна фабрика «Надійний НТІ» і Підволочиська швейна фабрика. Вони шиють військову форму, відповідно, відходи виробництва, власне, тканин дають нам, і з цієї тканини теж плететься сітка. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини. З 2015 року студенти історичного факультету сплели 270 маскувальних сіток площею понад 8 тисяч квадратних метрів, які передали на схід України, повідомив викладач історії, доцент кафедри історії України Володимир Кіцак. Тернопільський міськрайонний суд продовжив термін тримання під вартою 24-річного Сергія Терендиха до 24 квітня. Його підозрюють у побитті 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина, що призвело до загибелі хлопця. Наступне судове засідання призначили на 5 березня. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. У залі суду батьки, друзі Віталія Гнатишина. На засідання прийшов один з підозрюваних – Володимир Біляшевич. З підозрюваним Сергієм Терендехом, який зараз перебуває у Чортківському СІЗО, встановили відеозв'язок. Із заявлених 7 свідків, яких викликали до суду, сьогодні з'явився лише один – патрульний Андрій Барбарук. Його допитували близько 20 хвилин. Ми прибули до Алюру буквально за 3 хвилини. Зразу ми побачили карету швидкої і велике скупчення людей. По прибуттю карети швидкої вже поїхали, також зразу побачили заявника. Заявник був, я думаю, що заявник був, бо він зразу був на місці, це був старший охоронець Алюру. І біля нього був Білашевич Володимир, він сказав, що в приміщенні клубу знаходиться його сумка з предметом схожою на вогнепальну зброю. Після чого ми зразу пішли в хол цього клубу. Побачили саму сумку, забезпечили охорону місця події та викликали слідчу оперативну групу. І приходить орієнтування, що ще був один підозрюваний. Його вже було затримано іншим екіпажем. Після закінчення допиту державний обвинувач Андрій Левчук просить відкласти засідання на інший день та відправити свідкам, які сьогодні не прийшли, повістки до суду за місцем роботи. Андрій Левчук попросив також продовжити термін тримання під вартою в Чортківському СІЗО Сергія Терендеха. Пропозицію державного обвинувача прокоментував захисник обвинуваченого Юрій Демкович. Будь-які обґрунтування або доводи повинні підтверджуватися доказами, доказів того, що існують ризики, фактично жодних не надано. Це, ну, будемо говорити, що загальні фрази, що може перешкоджати, може ховатися, може цей. А в принципі, ми покладаємося на думку суду про вирішення даного клопотання. О 12-й суддя Юрій Дзюбановський оголошує перерву. О 13-й годині Юрій Дзюбановський оголошує рішення термін тримання під вартою Сергія Терендеха продовжити до 24 квітня, а чергове засідання призначити на 5 березня. Раніше застосований під час досудового розслідування відносно обвинувачення Терендех СМ запобіжний заходи у воді тримання під вартою залишити без змін та продовжити строк тримання під вартою обвинувачення Терендех Сергію Миколаївичу 17 січня 94 року народження до 0 годин 0 хвилин до 4 квітня 2019 року. Відкладається судовий розгляд кримінального провадження з номером 120/182/1018/45 від 36/18 року до 5 березня 2019 року на 14:15 хвилин, яке викликали свідків згідно реєстру.
Михайло Гнатишин, батько загиблого Віталія Гнатишина, звернувся до свідків. Яка це є несправедливість в нас? Щоб людина отримала, наприклад, повістку, це медики, охорона офіційно, яка є там в тім клубі «Алюр». І щоб вони не могли прийти, це просто я не знаю. Це ж таке резонансне вбивство такого молодого хлопця. Ви подивіться, люди, я прошу тих свідків, прийдіть. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Це четверте судове засідання. Останнє відбулося 13 лютого. Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендиха та 25-річного Володимира Білашевича. Було порушене кримінальне провадження за фактом хуліганства та заподіяння важких тілесних ушкоджень. Це вся інформація на цю годину. Більше новин дивіться на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Наступний випуск новин о 19-й годині. Завтра, 26 лютого, у зв'язку зі спецвипуском до Дня кримського спротиву російській окупації, наші новини виходитимуть зі змінами о 13:30, 17:00 та 18:55. Залишайтеся з нами.